На узвозі до пляжу «Дельфін» у Шампанському провулку може вирости паркан на халбут. Місце для огорожі вирили буквально на тротуарі, тим самим значно урізавши дорогу для пішоходів. Вони захватили більше сотки, около сотки, мабуть, землі, построили там таке монолітне з фундаментом, вигнали таке будівлення, а тепер вже забор хочуть ставити. Рік тому на цьому ж місці вже був паркан, який благополучно знесли. Однак власник прилеглої до огорожі території, мабуть, вирішив наступити на ті ж граблі. У департаменті комунальної власності чекають відповіді з профільного міністерства щодо реєстрації права власності на об'єкти, які будуються. Також у мерії пообіцяли, що появу незаконної огорожі біля узвозу до моря не допустять.